Просто приходив слесар цього якось, каже, та тут нічого не стоїть, там, значить, щось просто підкрутить отут в цьому кран. Ви це зробите? Ну, я скажу заявочку. Оце таку. Відремонтувати в підвалі трубу, що протікає, мешканці будинку просили управлінську компанію в грудні, говорить голова ОСББ Тетяна Морозова. Досі цю проблему не вирішили, жінка додає, незадоволені якістю і інших послуг, які надає нова якість. У нас були побиті вікна ці в підвал. У нас стекли труби і крани, там, де піти гарячу воду і під опалення. Ми просили їх ще із мене листи з липня, щоб вони нам їх поміняли. Вони відповіли, що значить. Де передбачено ще коштів. Крім того, що нам принесли платіжки, нам нічого ніхто не робить. Тому, пояснює Тетяна Морозова, вирішили відмовитися від послуг компанії. Торік у серпні зібрали підписи мешканців, створили ОСББ і за 2 місяці повідомили про це нову якість. Розірвати угоду з нею досі не вдалося. Нова ж якість бере на себе верховенство права і хоче це все перевірити. От їм подай всі протоколи, подай їм всі списки оповіщених, вони звіряють кожен підпис. По-перше, дані про фізичних осіб, про співвласників – це все є з конфіденційною інформацією. Це інформація з обмеженим доступом і адвокат не має права їх запитувати. Адвокат компанії Максим Підгорний каже, угоду розірвуть, коли переконаються, що ОСББ створили без порушень. Ми просимо підтвердити правомірність того, що збори реально відбулися і що в них документи по тому, саме по загальним зборам, були дотримані і складені без порушення законодавства. Керівник нової якості пояснює, платіжки від компанії продовжать надсилати, оскільки фактично договір з компанією не розірвано. Договір двосторонній. Його можна розірвати 2 підписами. Одностороння, відповідно до законодавства України, одностороння відмова від договірних зобов'язань заборонена. Те, що зробила міська рада, вони зробили чистий популізм. Наші юристи готують позов до суду, і ми будемо це оскаржувати. Рішення міського виконавчого комітету законне, говорить заступник директора департаменту управління справами та юридичного забезпечення Черкас Олександр Мазур. Міська рада, тобто виконавчий комітет, вирішила розірвати договір зі згоди нової якості. Тобто ми вирішили, ну скажімо, на спільних засадах його розірвати, враховуючи ситуацію з ОСББ. Але оскільки нова якість не погоджилась на розірвання в нормальному режимі, то вирішено було питання закрити якраз таким чином, щоб прийняти відмову мешканців від цього договору. Олександр Мазур додає, з 1 лютого кошти за обслуговування будинку черкасці мають сплачувати своєму ОСББ. Як запевняє департамент соціальної політики, ОСББ, які є вже новими управителями в тих будинках, їм будуть нараховуватися, відшкодовуватися пільги і субсидії. Також ці ОСББ зможуть укласти договір з Черкасенергосбутом, з іншими організаціями, самостійно обслуговувати будинок. На нові рахунки платитиме й Лариса Євтушенко. Показує зразки нових розрахункових листів. Каже, за грудень нова якість її нарахувала 346 гривень. В ОСББ тариф буде нижчим. В нової якості 6,05, у нас 4,95, ну, тобто гривна 10 на кожному квадратному метрі. В найближчі дні рознесемо, як сказала Тетяна Володимирівна, роз'яснимо людям і уточнять вони, що змінилися розрахункові рахунки. Як розповідає голова Черкаської асоціації ОСББ Володимир Друмашко, нині в місті близько 40 об'єднань співвласників будинків, які хочуть змінити управителя. Наша асоціація звернулася, спільно підписали звернення перед Новим роком і до президента, на жаль, да, так приходиться звертатись і до президента, і до представників різних фракцій Верховній Раді, і до губернатора, і в антимонопольний комітет. Зараз чекаємо певних відповідей від них, далі будемо думати, що спільно робити. Зі слів Андрія Бортника, якщо мешканці будинків створили ОСББ і хочуть розірвати угоду з управлінською компанією, мають звернутися до її представників в індивідуальному порядку, а усі спірні питання вирішувати в суді. Є чітка процедура, прописана в законі, і є те, що надає ОСББ. Коли все відповідає без проблем, ми передаємо всю документацію. Ольга Котляр, Ольга Гуржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.